Хоча, наприклад, я тобі скажу, що мені не хочеться слухати пісень виключно про війну. Це тільки під настрій можна послухати. А так хочеться слухати про любов, про якесь щастя, про з якоїсь пісні з якоюсь іронією, та? От, щоб все-таки вони піднімали твій настрій і хотілося якось жити. Тому що музика – це настрій, музика – це ностальгія. Ну, ти ж сам себе обмежуєш психологічно, так? Через можливо, те, що ти військовослужбовець? Можливо, можливо. Ти думаєш, що треба співати щось таке ліричне? Так. Мені так здається. Ліричне або щось таке соціальне, що підійме дух людей. Та? Але ж люди все одно поміж війни переживають якісь свої драми і щасливі моменти. Їх так само потрібно, напевно, оспівувати. Ну, от я згадала те саме Надя Дорофєєва. Хай пишуть. Випустила. Це ж не про війну. Так, і прикольно. І все прикольно. Всі ми слухаємо. Клавдія Петрівна. Ні, ну ти кажеш мені про дівчат. І ти кажеш не про тих, хто служить. Розумієш? Будь-хто собі зараз може щось обрати. А в мене так, як правило, стається, про що співаю, те в житті і відбувається. Або що в житті відбувається, про те і співаю. Так, ну... у нього ще й немає часу приїхати на студію. Тому що я йому дзвоню, пишу там смс, коли ти приїдеш, як справа, він буває відповідає по декілька днів. Ну, да.